Говорить, що його родина це найголовніше в світі, але для громади в його серці завжди є окреме місце. Сьогодні в заклюзиві ексклюзивний гість, український політик, голова Кіровоградської обласної ради Олександр Чорноіваненко. Вітаю вас! Вітаю! Як настрій? Ваш ви знаєте, в принципі, коли чуєш про себе такі слова, дуже приємно І чому ж настрій піднімається. Адже все залежить від багатьох факторів, але саме головне, як ти себе налаштуєш, так воно буде. Ну, налаштовані з добрим гумором. Ну, ви знаєте, не? що все залежить від ситуації, яка складається в нашому житті, як проходять ті чи інші події. Сьогодні сонечко в нас, воно дуже приємно. Я думаю, що піднімає настрій. Ну а то, що в житті є збілі чорні полиси, я думаю, це в кожної людини є. Але то не головне. Головне, треба, щоб життя. Розпочинати і ранок свій і так, щоб е, ти був певний у майбутнє, і біля тебе є ті рідні люди, які разом з тобою. Пропоную розпочати з вашої професійної діяльності, депутатська діяльність. З чого ви розпочали? З чого вона почалася? Е, ви знаєте, е, можна трішки в історію. Я в принципі народився в Номирицькому районі. Все своє життя майже до 40 років там прожив. Це там, де мої батьки народилися, там я народився, там мій брат, там я і одружився. І там, в принципі, розпочалася моя трудова діяльність. Я закінчився Київський торгово економічний інститут, мене направили Миколаєм заступком директора продовольчого магазину, але в нас не було кафедри військової. Угу. Я туди приїхав, вони говорять, хлопче, ти підеш в армію. Вже ну, прийшов, час. Воно, да. тобі треба. Ти все рівно ж поїдеш. І так я повернувся у свій рідний номер, От. І так доля випала, що я пішов працювати у споживчих операції. Це спорідна структура, торгівля, але в тій системі Радянського Союзу це, в принципі, головна установа комерційна, яка на той час працювала, яка забезпечувала практично сільське населення всім, як продавочими товарами, промисловими товарами, громадським харчуванням, заготівлю, переробки. І тому, в принципі, я, як і сказав, пішов в армію звітіля, півтора року служив, є така чернігівська десна учепка. Ну, після вищого освіти, зрозуміло, я був на відповідній посаді заступника командира взводу. Ну, прийшов з армії і теж номерті ну, так і залишився. І так випала доля. Хочу сказати, це були цікаві роки це 85-86 роки. Це тоді, коли Горбачев зробив таку прибудову, почав робити. І там, якраз до речі, коли я одружувався, у нас було весілля з дружиною сухе. Ну, скажу, це умовно було сухе. Безумовно, якось так батьки зробили, що там закрашували там, графини. Mm -hmm. ну, це правда, яка, як кажуть, ну, потім і в рейкому партії батькові наганяє зробили за те, що так зробили. Ну і В 86-му році тоді була епопея така, вибори керівників. От. Ну І мене як, тоді Таврознацький, як я повернувся, мене вибрали заступником голови правління райспоживтовариства. товариства. Ну і потім вже в 87-му році головою управління райспоживтовариства. товариства. Ну, це практично у ці роки, якщо я народився в 62-му, ви розумієте, я був молодий. Я наймолодший був головою райспоживтовариства товариства по центру спілки, по Радянському Союзу. Так воно склалося. Ну, безумовно, працював. Один, другий, третій рік, як ви розумієте, 91 рік пішла незалежність, uh -huh. купони, талони, мила. Можливо, вам розказували, але я... це окрема історія. Ну і е... я тоді розумів, що Україна стала незалежною і голосував безумовно за незалежність України, тому що іншого не повинно бути. І пропрацювавши 5-6 років, от, а саме, як уже мені 33 роки, мене запросили щоб я став головою райдержадміністрації. От, і ви знаєте, я подивився тоді, що о, якщо я стану головою ради адміністрації, я не можу зробити з цієї посади щось поміняти. Адже наскільки воно було все централізовано, наскільки угу. не, не було можливості дійсно проявити ініціативу. А я не звик так працювати. Я так по натурі я звик бути десь у перших рядах ініціативу піднімати і робити якісь креатив і оперативніше. От. І я відмовився. Ну а потім ще пройшов рік, і я думаю, ну, в принципі, де можна себе знайти? Безумовно, це треба представляти інтереси, інтереси. громади. І угу. я пішов в 98-му році, перший раз пішов балотуватися по межаритарці в нашому районі. От я її виграв. От, ну, це було так би мовити, такого рівня самонижче, про те, що я сказав. Ну, якщо повернутися в 94-й рік, хочу вам сказати, що я балотувався у Верховну Раду України. І, в принципі, в мене говорило старше покоління, мені тоді було 33 роки. Мені мене говорили, говорить Олександр, іди ми тебе підтримуємо. Ну, розумієте, 94-й рік це перехідний рік. Угу. Тоді був округ Маловиска Новомиргород. Я зайняв почесне третє місце, програв. Це мені був урок життєвий, Ну, як я вже тобі сказав, пішов в район. Ну і так доля випала, що е, у 89-му році, 98-му році, я вибачаюсь, е, от, е, по системі споживчої кооперації були вибори голови правління облспоживспілки. І, в принципі, мене е, виднули колеги всі і підтримали. Е, от, я став головою облспоживспілки. Ну, це так коротенько, як я почав е, займатися політикою і в не жалкуєте, роки... що обрали політику. Ви знаєте, е, через політику щось можна поміняти в цій країні. Якщо ти будеш чисто займатися бізнесом, я вважаю, ти повинен займатися бізнесом. От. Чому я і говорю так: в мене бізнесу ніякого немає. Я не жалкую, хоча я розумію прекрасно, що якби я. Маючи те, що я спрацював в споживчій кооперації і допрацювавши до, до голови облас спілки, де було підпорядкування 18 тисяч чоловік, ну, ви розумієте, От, а так випала доля, що я потім е напишав заяву і пішов. Е не подумайте, там, ніяких негативів не було. Просто на той момент те, що було в нас у владі, я не сприймав і я не хотів те робити, що було при владі і. Це ще одно дало мені такі впевненість у тому, що я дожен зайнятися політикою. Тобто я розумію, що країну так поміняти неможливо і життя. Ні одної минути я не жалкую в те, що я пішов політику. Хоча я міг би після споживчих операції я вбачаю якісь собі підприємства, як багато хто зробив, приватизувати і таке інше, займатися. Ні, я чітко вирішив. Як починається ранок у голови обласної ради? Ой, ранок як звичайної людини. Він розпочинається під, ну я піднімаюся в 6 годин ранку. Я чого сказав звичайної людини, тому що. Якщо раніше е, я піднімався і їхав спортзали, займався спортом, uh -huh. то я зараз це не роблю. Я скажу відверто. Чому? А скажу зараз, щось вже не хочу нічого звертати. Нема такої сили волі. Треба, е, я покинув 4 роки назад, да? І тепер е, не можу себе налаштувати. Так це Але, мотивація потрібна. А за, зараз зараз, да зараз я шукаю мотивацію, яка б могла мені все таки гарантовано. Прийняти рішення, що я буду. Ну, Я е, надіюсь на те, що сонце ближче туди до квітня, до травня, воно буде гарно мотивація. Да, весна, весна прийде. захочеться одразу спортом зайняти. Да, Весна прийде. Тобто я в 6 піднімаюся, е, безумовно, як кожна людина от, налаштовуюсь на роботу, от, і безпеки, Чим полюбляєте снідати? Е, скажу відверто, е, От я весь час беруся із своєю проблемою. Я, е, Ну так по Гнатіки в нас передалося, що я здатний трішки додати ваги. І тому я е, собі, як завжди, е, сніданок роблю такий, як зазвичай. Це або вівсяна каша з зюмом, ну, mm -hmm. без цукру, безумовно, от, або. Сир тільки не твердий, а звичайний який, але відсоток жирності там мінімально ноль. І ви знаєте, і я вже трішки втягнувся, і, тому я цілий день так провожу у харчуванні, і що о, головне чотири рази так з'їсти да, для того, щоб не це не. А після сніданку вирушайте. Ну, на роботу, ну, я після так? сніданку я на сім годин приходжу на роботу. На роботі, як завжди, я зранку, десь годину до восьми, я розписую документи, вивчаю їх, ага. тому що ну зранку світла голова. Ну а з 8 години люди, і потім план роботи. І так цілий день це працюю по плану. А завершується як день? Ну, дивіться, завершується робота по-різному. Якщо їду в район, то пізніше приїжджаю. Якщо на місці, то я недовго затримуюсь, десь до пів сьомої, до сьомої години вечора. От і безумовно додому. От. Дома, як зазвичай, приходиш. Дружина. А ми живемо з дружиною, тому що донька наша не з нами, і вона одна. От, ну завжди ще раз до комп'ютера, адже ви знаєте, політик він не може не, не знати повністю оперативну так. інформацію. Ну і як завжди, не пізніше, хоча б сьомої години щось повечеряти. і телепередачі тільки політичні uh -huh. жалкую. Оце в нас трішки йде з дружиною там спір за ті чи інші програми. От які є, але в основному політичного характера це дійсно так. Ну і лягаю спати, як зазвичай це від половина на 11 та в одинадцять годин. Пізно не лягаю. І я вважаю, що це ненормально. Треба, щоб організм відпочив. Полтавська обласна рада нещодавно погодила приєднання села Власівки Кіровоградської області, області до Полтавщини, і голова Полтавської облради сказав, що це ну просто самодостатня громада, да так скажімо. Це ну, тільки плюс, якщо вони приєднаються до них. Ем, яка ваша позиція, тому що, ну, по суті, наші землі просто віддаються? Ну, По-перше, я хотів по декілька слів сказати про децентралізацію, про утворення громад. Адже це суттєво, як ви знаєте, найближчим часом буде затверджено адміністративно-територіальний устрій нашої області, і ми всі з вами чекаємо назву області. От, і безумовно чекаємо, який вже будуть об'єднані територіальні громади, яка буде первинною ланкою, uh -huh. а потім друга ланка, можливо, будуть райони, адже, зміни, до Конституції ще президент не остаточно їх оприлюднив. Ну і безумовно, буде область. Що стосується громад, у нас працює робоча група, от, яка практично відпрацювала по методиці затвердженої. Кабінетом міністрів, О, до речі, методико остаточно ще раз зміни Несли оце 24 числа, де чітко в нас передбачено на даний момент наші пропозиції 46 громад. Робоча група uh -huh. відпрацювала і направила, відповідно, голова адміністрації у Міністерство громад розвитку. Але питання Власівки ми теж тут відобразили, адже що стосується Власівки, це хочу сказати. Селище, яке розташоване, ви знаєте, по ту сторону Дніпра, практично, воно близьке ну, інфраструктурою так. до Кременчука, угу. але е селище воно входило в Світловодськ як місто е адміністративно. Але по закону по об'єднання громад добровільне, <ккків> зазначено що в методиці що повинна е межувати е відповідно власівка. Із Світловодськом, на жаль, межі прямої там немає, і межує з ним Павлівська сільська рада. Тому на робочій групі це питання теж піднімалося щодо звернення їх до Полтавщини. Ми проводили консультації із ними, проводили з елітою з громадською, проводили, і робоча група підтримала пропозицію, щоб у Власівці зробити Власівську громаду. Угу. Де приєднавши Павліку, Скальєве, там і Березівку і ще декілька сіл для того, щоб вони були самостійними. І я думаю, що після цього рішення кабінет міністрів підтримує, адміністративний устрій, і я думаю, що тоді відчують громада Власівки, адже як ви знаєте, там розміщені потужні. Підприємства, які всеукраїнської масштабу, і не буду рекламувати, але скажу, тому що це є королівський шмат. Буде віддавати да, да, не то, що віддавати, а так ви ж сказали. розумієте, що це прибутковий податок громадян, це податки, це соціальний розвиток і таке. ми і в цьому році на також передбачаємо кошти до власівки через дамбу, яку ви знаєте, їде. Ми передбачаємо до 10 мільйонів гривень коштів для того, щоб покращити сполучення з Власівкою, і ми Власівку не віддамо. Можна по-простому скажу. <рес> Добре. Дякую. А, чи плануєте балотуватись втретє на посаду голови Кіровоградської обласної ради? Ви знаєте, таке запитання. Вона так доля випала, що я два рази балотувався до Верховної Ради, як я так. сказав у 94 році, і балотувався в цьому році теж. Третій раз не знаю, чи до Верховної Ради, але до обласної я буду. Скажу відверто, буду. Чому? Тому що е, я не все ще зробив, те, що я хотів би зробити для нашої області. А як гадаєте, чого вам не вистачило на парламентських виборах? Чому ви от вдруге не прийшли? Е, запитання, е, безумовно, непросте. Е, не видило голосів. З одного боку, просте, не вистачило голосів для того, щоб я зайшов. Переді мною ще три чоловіка, щоб я зайшов ага. до Верховної Ради. В цілому наша команда могла б спрацювати краще, ми бачимо наші прорахунки. Ми розуміємо, що на нас певна атака бруду була. Ну, ми розуміємо, тут люди повинні самі розбиратися і виявляти, де бруд, де це. Ми об'єктивно дивимося на ці речі. Але я вважаю, що ті уроки, які є, ми будемо зараз зв'язку з новим законом, а ви знаєте, виборчим кодексом, який підписав вже так. президент, там повністю міняється. Виборча система. система з відкритими списками як у Верховну Раду, так і обласну. До речі, в обласну теж і дійсно зараз люди будуть мати право визначати свого кандидата від те чи іншої політичної сили. Як ви морально сприйняли інформацію, що ви не набрали голоси тоді? Ну, я думаю, я б невірно сказав би, якби я не був розчарований, безумовно я був розчарований. Чесно кажучи, хочеться з вами поговорити і про політику більше, і про вашу роботу, професійну діяльність, але, звичайно, хочеться приділити увагу вашому особистому життю. Тому Дякую. що, я думаю, всім е людям нашого міста і області дуже цікаво завжди, який ви вдома, е як ви себе поводите в родині, де ви відпочиваєте, як проводите час. Ви сказали, що ви з Новомиргорода. Так. Ви часто згадуєте своє дитинство? Ви знаєте, часто. Яким воно було? 에... Ну, батьки жили в селі. Е... Батько був сам виріс сиротою. От, він був трактористом, його направили в партійну школу в Харків. Перша його робота була португом в листопаді Біля Новомирода. От. Ну і, і в принципі то вже мені було шість років. Ну і потім, як перекадали в ті часи, його шість разів е, з одного місця на другий, голови клоп з одного на другий. Ну і мені так прийшлося, що я із практично із 3-4 класу жив в інтернатах. Тобто на самостійному. Тобто, якщо говорити, я, так да, я з інтерната, тобто я розумію, що таке. Uh -huh. Жити разом, я розумію, що таке мати плече коло себе, як це жити одному. Тобто, ж, з дитинства ми практично виросли далеко віддалено від дому. Ну, це на той момент, коли ти навчався, безумовно. Ну, коли вихідні, і, зрозуміло, я приїздив. А мати? От, мама працювала в дитячому садочку, от, безумовно, як вихідні і як літо. Як завжди по господарству, це є і кури, і свині, і город, сапання, і все, все те, що треба, то, що батьки залишали, то ми з братом все робили. Ну як завжди, як усі діти на селі. От, тому пам'ятається дитинство про те, що воно було безумовно яскраве, яскраве тим, що прекрасно молодих людей, з якими я зараз товаришую, має. Тобто, з дитинства самі кращі друзі, яких ти ото бігав, знаєте, бо по вигону. А брат, які у вас відносини були? Ви знаєте, у і... нас різниця три роки, він старший за мене. Він номер умерті так і живе там, одружений, має двох синів. От. Брат займається бізнесом, фермерським господарством. Гарні відносини, безумовно, як з братом. Я хочу в цілому сказати по життю. Кращих друзів, і, і це є рідний. Можливо, щось не так або я до нього відношуся, або він до мене, але воно все зважується. Тому що це рідня. Це воно близьке. В політиці, друзі, от поняття дружба взагалі є? Тільки чесно. Нема. Є, не е, будуть ображатися товариші. Є інтереси. І є інтереси. Вигода. Ну, інтереси кожного суб'єктивно. Справа в тому, що люди об'єднуються по інтересам. Ну, навіть якщо політична сила, вона ж об'єднується по інтересам. Так, так, а дружба в політиці там конкуренція. Конкуренція. Скажу відверто, я, як голова партійного середка партії Батьківщина, я відчуваю цю конкуренцію між областями. І це природно, це нормально, тому що ти, коли конкуруєш, ти хочеш бути. Відрізнятися чимось, ну не, не в гіршу сторону, а безумовно в кращу сторону, щоб тебе замітили, щоб тебе в список той самий поставили, або тобі довірили якусь відповідальну ділянку. Тому тут не може бути друзів, тут є інтереси. Вдома говорите про політику? Ой, ви знаєте, дуже часто і дружина реакція, підтримує, а, так? Ну, в більшості своїх дружина безумовно підтримує те, що я роблю, інколи підправляє. Але на 80% так. Галина Чорноіваненко, ваша так. дружина, ваша кохана. Як ви познайомились? Ой, далекий 85-й рік, це Новомирод. Я тоді був заступ... Ні, я тоді був директором горкопторга це у місті Новомирод. Це Горкуптур, це така структура, яка заготовляється коспродукти, овочі, колбаси. реалізовувала по реальним цінам, комерційним цінам. І я Приймальні був голови рейс по як зараз пам'ятаю, бачу, яка ж жіночка і молода дівчина з чемоданом стоять і дивляться на приміщення. Я так зверху. Ну, безумовно зацікавило мене, тому що ну, до своїх дівчат привик, звик. От. Ну, в принципі, так, заочно перше знайомство відбулося, а її направили технологом у підприємство громадського харчування е, Номирського ну, е, е, Ми познайомилися не зразу, безумовно, через певний час. Ну, і... Пропозицію як зробили? Чому ви кажете, що весілля сухе було? Ви знаєте, я пропозицію зробив. Я е, е, дивився, що вона почала так е, зустрічатися з хлопцями. Ну, я думаю, нічого собі, що їх важко, якийсь ревнучі запалали і таке інше, я думаю, та ні, давай я попробую, чи я не здатний, тому що вже і час приходить. Ну, Батьки, правда, мене підганяли до uh -huh. одруження і таке інше. Ну, от. Я по повору пішов в конкуренцію. І в цій конкуренції виграв. От. І дякую Долі, що я не помолився, адже з 86 го року ми разом. От, я дякую батькам її, батьки з Полтавщини. Вона закінчила Полтавський кооперативний інститут, якраз факультет технологія громадського харчування. Батьки скромні люди. Мама працювала оператором там е на газовій котельні, а батько працював е на, в задконторі на Почки збивав просто вантажником і таке інше. Тому вона вихована теж в такій сім'ї. там Селище, Гоголо називається, до речі, воно. це не те Гоголо, де Гоголь народився, а це таке газове селище. І її направили до нас. От так і доля звела. Ваше кохання тодішнє і теперішнє. Як воно змінилось? Чим відрізняється і чи змінилось взагалі? Ну, ви знаєте, це гарне запитання. Ну, ріднішої людини, безумовно, немає, як дружина, і я її кохаю відчуття. Чим ти сивішуєш, тим ти більше відчуваєш цінність цього життя. Ти нелегко відносишся до нього. Тому кожен крок ти оцінюєш і твої дії це оцінюєш. І саме головне, ми вже думаємо про майбутнє, про внуків. До речі, в мене внучка є. Да, е, я да, знаю. — да. е, Тому о, хочу сказати одне, що я в цілому в мене обмежена кількість друзів, я скажу відверто, в мене їх і, і майже немає, тому що свій час в мене були друзі. Так сталося, що ми не розійшлися з ними. І я зрозумів, що краще не мати друзів, а. Краще в родини Надій, зробити таке, да, да, з яким можна все поділитися. І все. Тому що дуже рідко. Друзі є такі, які я акцентую увагу, які ото ж бігали дитину. З тими можна все. А то конюктура життя. Особливо після того, як незалежність ми здобули, якщо тоді гарантувалося багато чого гарантії, і Конституції відповідало, то зараз кинули на самовиживання. І от у цій ситуації кожна людина проявляється по собі. І це дуже важко передбачити, що завтра твій товариш може при ті чи чітких обставинах діяти. Тому як для мене, то я дуже Дуже радий, що так доля розпорядилася, що в мене така дружина. Які улюблені квіти дружини? Ну, у неї, ви знаєте, вона почала вирощувати, і я їй дуже часто дарував вазони. Це не ну, живі квіти, але <сміттє> які в вазонах. От. І, до речі, бачите… Часто даруєте? Ну, кожен день народження я дарував їм ті квіти, які їй подобалися. Це… Е, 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 але е, це є як день народження. Це є, такого, щоб я прийшов і подарував квіти. По чесному ну, немає цього. Я відверто кажу, як вони є. До якісь да там до до, до святи до жінки. Да, до День народження. Там треба приємно робити. Доти. Жінкам Приємно ну, знаєте, завжди. от спасибі бачите, ви молодь, ви можете правду сказати. А ми старше покоління. Ми думаємо, що ми все знаємо. Ми все ми знаємо. Та бачите, все ви знаєте. ваша ваша порада, innadím. теж має право на життя. У вас багато часу саме на родину, і саме на те, щоб провести там, день, вечір з дружиною. Дивіться, я хочу сказати про те, що я знаходжу цей час. І я, е... Як завжди, я так в суботу маю після обіду до обіду теж на роботі. В суботу. Ну, якщо немає ніяких заходів, то так з другі половини дня і в неділю. Мені дуже ми знаю, я як звик готувати вдома щось. Знаєте, я такий, що не боюся цього. Мені краще самому на кухні щось зробити. А що подобається готувати. Ой, мені подобається. Ну зараз вже перейшов. Вже я трішки ж на дієту. Вже вам сказав про те, що вже більш скромніше. А, а раніше то багато чого готував я. Ну, і плов, я люблю готувати, і борщ наш український. Єдине, що дружина з тістом я не маю ніякого відношення, я його не, це, не, не можу робити нічого. Uh -huh. Хоча, якби захотів робив, ну то, то відповідальність дружини. А все інше, я роблю е, ну салати це ж не їда, це так е, приготування яке. А так, то е, практично все, що я роблю, той самий холодець, той самий е е котліт. Справжні Як звичайно, не буде. подумайте, що там <світ> щось таке дивне. Я харчуюсь з тим, що я зазвичай і всі. Тільки зараз себе обмежують. Хочу Та не зараз вже декілька років. Е -е поговорити про вашу доньку, Марину. Е -е ви пам'ятаєте те враження, коли ви дізналися, що станете батьком і коли стали батьком? Ви знаєте, це 87-й рік. Я тоді працював головою райспоживтовариста. Як зараз пам'ятаю, ми повинні були зустрічати делегації з області, повинні були приїхати, відвідати нас, голова облспоживспілки. А я повинен їхати, був на курсі підвищення кваліфікації в Полтаву. Дружина зібрала всі мені речі, чемодан. І ми пішли на кінотеатр, Тоді був, ми пішли подивитися кіно. Після кіно ми зайшли в ресторан, посиділи, тоді ще ресторани були не такі дорогі. Приземлені. Щоб... — Приземлені, да, посиділи, я скажу. Відверто посиділи з нею, зрозуміло, ми нічого там не пили, вона не пила і таке інше. І тут дві години ранку, кажуть проблеми. Я бістро, в мене москвичик стояв, робочий, рядом з роботою, ми жили так. Я швидко її е, у лікарню. Ну і вранці ж поїхав вже зустрічати ці. От. Ну і потім, коли мені дзвонять, коли я там навожу порядок, дзвонять, і родилась дочка. Ну, я не знав. Це. У мене було там, що чи сина, чи дочка, тоді ж раніше не було, ну, як так. зараз. Да? Ми не знали, хто буде. Я татова, зараз... татова донька. 에... Ви знаєте, вона на мене схожа. Вона на мене схожа, а, от, і характером схожа більш на мене, і зовнішньо схожа на мене. От. І Хоча тоді, коли е, Галочка, я так на дружину говорю, показала мені вікно uh -huh. її, вона була така чорнява із довгим довгим волоссям, довгим -довгим волоссям. А потім десь через піврочку вона зовсім помінялася, волосся, і таке інше. Тобто, безумовно, це. це, це це описати дуже тяжко. Вам в житті це прийдеться пережити, наскільки воно класно. А коли онучка з'явилась? Враження інші? Тому що зазвичай говорять, що до своїх дітей, ну так, трішечки. Ми їх любимо, але онуки це найрідніше і найінтимніші відносини завжди з ними. Ну, Ви знаєте, от, у мене такого розділення нема. Внучка да, це. Це лапочка, це, це, це лапочка. <хи> да, їй вже три рочки. До речі, вона 8 березня. Я не сказав, вона а, теж 8 це березня. Да. Чи, чи буде свято? Ну, у нас завжди буде свято 8 березня. Ну, о, безумовно, це відображення о, твого минулому внучки. Я чого говорю? Вона теж схожа на мою доньку. О, тобто і, безумовно. Ці дітки, вони вони такі розвинуті. ну Зараз вона вже ну стільки там ще немає три очки, вона вже буквені знає англійську мову і, і читає і, і таке інше. Тобто, а в якій школі дов... навчається? Вона а, дивіться, що стосується Арішки. Це я про Арішку сказав, угу. а хочу сказати, що ті задатки, які є у Аріші, тому що Арішу звати, а Марішу то так. Ми... От. То ми свою доньку ще із е п'яти рочків водили до репетитора. Це приставка 1987 рік. Ще який це. Вона в нас закінчила нашу 11-ту школу. Про ну, Пропивницькому йому да, вже да, да, не да, в Новомирьому. Ні, городі. ні, ні, в Пропивницькому. Uh -huh. Вона із 6 класу пішла в 11-ту школу. Uh -huh. Вона з червоною медалю, з золотою медаллю, з червоним дипломом. <свісно> да, закінчила цю школу. Вона навчала всі предмети на іноземні мови на англійські тут. І вона поступила у інститут міжнародних відносин. А працює зараз. От, вона зараз працює, ну, до трьох років вона в декреті рахується. Да? До цього працювала комерційним директором е фірми по прокату автомобілів, а зараз вона е працює в міжнародній компанії, е ще не, на не може працювати офіційно, uh -huh. але от, вона ще й навчається в мене. Вона, Паралельно навчається в Драгоманова. Я не знаю, що пішло таке, що зараз на психолога всі навчаються. Хоча я зараз і розумію, чого це дуже важливо, особливо при спілкуванні з людьми в будь-якій роботі. Я хочу сказати, ви знаєте, тут не то, що там навіть то, що в побуті це важливо, да? тому що стреси, які зараз переживають люди, а то, що зараз вкрай необхідно у фірмах у установах мати психолога, адже не так просто зараз вести цей бізнес. От, так вона драгоману, а потім знову поступила знову вже, в приватний якийсь теж вуз. Uh -huh. Тобто вона зараз і донька неї, і зараз вона навчається в двох вузах, хоча той закінчила в свій час. Розкажу таку історію. Я хотіла в 2014 році піти працювати кабінетом міністрів патронатну службу от, на конкурс, і все, да, пройшла вона на стажування, але вона побачила, що це не її. Там треба пахати. Просто. Ну, ви розумієте, якраз вона сказала про те, що там не пашуть. що до обіду, губи красять, розказують, що було вчора вечором, а після обіду цікаво щось розказують інше. Ти вона сказала, я не буду їздити на таку зарплату і це не буду працювати і таке чи. Тобто я хочу про що сказати? Що молодь, яка е, зараз є, вона е, підходить до цього виважено. Вона абсолютно дивиться, та, яка хоче заробляти сама, пристосуватися сидіти на одній зарплаті на одній і думати, що манна з неба впаде, такого не буде. А, тому, зараз працьовиті. Зараз працювати зараз молодь. На жаль, що. Вона не залишається тут саме прекрасна молодь від'їжджає. Це це добре, коли Кому пощастило, хто проявив себе кмітлівше залишився тут. А молодь війжає. На жаль, ну для цього в нас є ви щоб врегулювати це питання. Ну бачите, я в Верховну Раду не попав. Там там законодавство має закони і які... чаги. Ну безумовно, я хочу сказати, що от ви праві, що ми повинні всі разом. Ми не повинні там кивати наверх. Ми повинні всі брати на себе відповідальність. Ми не заховані брати відповідальність і тягнути цього плуга. Хочу задати таке запитання, яким найскладнішим був період у вашому житті? І що це був за період? Ну, скажу відверто, найскладніший період в моєму житті було це, коли я втратив батька. Я хочу сказати, що, дай Бог, у кого є рідні батьки. Я дякую Богу, що в мене ще мати є, мамка моя. От, Олена Васильівна, він завчасно Я тратив... пішов. Ні, він пішов. пішов рано, він пішов 69 років. Я хочу сказати, що для мене батько це був зірцем. Адже він все своє життя поклав на роботу для людей. І тоді вже в останні роки свого життя, коли так склалося, що будучи керівником агрофірми Панчево Новомирецького району, і ті люди, з якими він працював, в яких він виростив, яким дав все, і вони його зрадили. В принципі, він пішов з роботи. і Оцей самий тяжкий момент тоді, коли я бачив, коли до батька приїздили, ну, скажімо, там, щоб ви розуміли, панчі був, ну він зараз залишився найкращий будинок культури, де туди приїжджали багато відомих артистів. Угу. От, да, не будемо там говорити, що вони навіть вперше були панчеві, а потім були філармонії в нас. І коли ти бачив оце життя, коли ти бачив, як він так дорожить тією роботою, як ти приїжджаєш по панчу, коли там все зелено прибрано, і коли всі заходи проводять, коли життя там іде, і коли людина залишається без нічого, і я скажу, що на, ці, на цих моментах і його, в принципі, не стало. Для мене це тяжкий момент був, тому що я жалкую, можливо, я жалкую, і що я не пішов по його стопам, можливо. От. Бачите, мабуть, в такому віці важливо працювати, все ж таки. Немає роботи, немає наснаги, мотивації так, йти вперед, і людина так, може так, гаснути так, просто. це. Так, і тому це один із самих тяжких моментів, що стосується життя мого. Ну, ч... безумовно, так, так. безумовно непроста була ситуація в 2014 році. Я хочу сказати, тоді коли прийшов майдан, от, і коли ви знаєте, що Янукович виїхав uh -huh. за межі. Не тоді безвладдя було, всі покинули свої посади і тут і виїхали. і Таке інше. Я хочу сказати про те, що тоді я хочу сказати, що наші депутати звернулися до мене, щоб я все таки очолив обласну раду, і тоді ми забрали всі повноваження на себе. От і практично певний період часу ми управляли областю. Я бачаюсь. Ну ви розумієте, ситуація Крим моментально, моментально, оці всі блокпости. Оце все наскільки воно було складно. Але я хочу дякувати долі, що у нас потужна громада Кіровоградщини, у нас патріоти. Я впевнений в тому, що об'єднавшись разом, як ми, ми це пережили момент. Тому це так от на роботі було такий тяжкий момент, скажу відверто, за останні роки. А хочу все ж таки до батька повернутись, чи є щось що ви не встигли йому сказати? Скажу відверто, я щиро йому не сказав дякую за те, що він це зробив для мене. Я скажу, що в деякій мірі прізвище, яке було, воно грало мені на руку. І Потім, і скажу завжди, можливо, у районі говорили, та це Чорновенка син, там що він, чого він вартий, і таке інше. На жаль, я не міг сказати, він весь час хотів, щоб я і скажу один з ініціаторів, того, щоб я йшов у 94-му році в Верховну Раду, це був він. Він мені вступив і сказав, синку, йди. От. Хоча він міг тоді виграти вибори, він хотів, щоб мене, щоб я. Він говорив про те, ти здатний більшого. Я, безумовно, це мою чути от батька. Ну і, на жаль, він не дожив, щоб все-таки він побачив, що, що все-таки його син Що ну, його мрія здійснилась. Що його деякі мірі мрія і, і збулася. От, І я зараз спілкуюся з друзями, які залишилися його, і знаючи його, він. Мріяв про те, щоб е, я, піш, ну, я пішов працювати на відповідальну посаду, і найголовніше, щоб я не схибив, не схибив прізвище, щоб я залиш, залишив позитивний слід в житті От його кредо. Я хочу сказати, якщо випала вам доля, там, поїхати в Панчево і е, якісь там передачі провести, ви могли б просто самі узнати, як зараз люди, які там мешкають, е, відкликаються про батька. То, да. А з матір'ю часто бачитеся? Маму я а, бачу часто. А, ну, часто, якщо це раз у три тижні, я скажу відверто, я до неї приїжджаю в Новомирод, вона живе в Е, Там, де ми ще жили в Панчі, продали хату, купили їй квартиру в Новомироді. дякуючи Богу. Їй 81 рік буде в цьому році. Ну, як я сказав, батько пішов у 69. Я бережу її, як ока, допомагаю їй, і я розумію, що це обов'язок. Ми інколи не цінимо наших батьків, коли вони живі. Ми тільки оцінюємо, коли їх немає, коли вони пішли від нас. І я це відчув, коли батько пішов. Для мене, безумовно, мама це Вона дала мені життя. І тому я звертаюся до кожного, хто тільки розуміє, що ми повинні все зробити. Я розумію, що кожна свої можливості, але ціннішого немає як мама. Що б ви побажали собі 20-річному? Ой. Ви знаєте, таке запитання я навіть не, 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 не зразу і не можу сказати. Ну. І тим самим шляхом, в принципі, я б його б і не змінив, би, якщо говорити відверто. Я б його не змінив би, можливо, більше був настирний би. От я якби більш... Ви знаєте, в нахабності — друге щастя, можливо, це і такий життєве прислів'я, ну, але воно має право на життя. Якщо це позитивне нахабство, якщо це, то це добре. Я хотів би, щоб в мене тоді було більше такого позитивного. От, добуватися своєї мети, адже ще більше зробив би, От, можливо, треба крок було назад не робити, як кажуть, крок назад вперед. Так. А треба було йти. Тому я, я б в певності собі. Дуже слушна порада. <смір> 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 Прийму. <смір> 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 Бліц. Готові? Будь ласка. Найголовніше в житті. Родина. Хто для вас, Юлія Тимошенко? Лідер світового масштабу. Найбажаніший подарунок на день народження. Ой, гарні друзі, які не стілець вітають, а ті друзі, які тебе поважають. Це гарний хто? Улюблений вислів. Улюблений вислів? Можливо, ваше кредо у життю. Ну, скажу так, я для себе, от, в мене чисто справедливість так загострена. І, і не випадково ви сказали це про Юлію Тимошенко, адже ми з чимось схожі. Я розумію, що вона може комусь подобатися, а комусь ні. Да? Але як я вже взяв її в команді з 2000 року, я так і продовжую. Тому мені от, справедливість і порядність, от, в житті, своя поведінка, я вважаю, що це найголовніше І і мені. От мені людині зробити добро, я своє віддам, а людині зроблю. От для мене це, тому що воно мені приносить життєве задоволення. От чесно вам кажу, от, от душі. Молодість чи досвід? Ну, скажу, що от досвід такий, У молодих повинен бути досвід. От так скажу. Викрутились. Добре. Блондинки чи брюнетки. В нас всі жінки гарні. Ви щасливий зараз від того, що ви маєте? Скажу відверто, так. Да. Що ви маєте? Я маю гарну родину. От, я маю маму. Я маю ну, внучку, яка буде продовжувати наш рід. От, і я маю можливість от, себе ще показати от, в майбутньому. Ну, я впевнений в тому, що. Хоч і сивочолий, але повірте, душа молода, досвід є, тому потребує навантаження. І я здатний його взяти на себе. Я вам бажаю успіху Дякую. і розвивати разом нашу державу, нашу Дякую. область на благо нашої молоді. Дякую. Дякую, Дякую що прийшли. Дякую. Дякуємо вам за те, що ви з нами. До нових зустрічей.